вже другий раз отримуємо книжки від Українського інституту книги. До речі, перший раз ми отримали в позаминулому році і зараз в цьому році отримуємо дуже велику партію книг. Цього разу ми отримали 684 книги на суму 100 500 гривень. І Український інститут книги, який створений саме при Міністерстві культури та інформаційної політики, його завдання – надавати книжки публічним бібліотекам. Це є державною програмою. І тому наші дві бібліотеки минулого разу взяли участь в цій програмі, отримали книги. Це Центральна міська бібліотека імені Олени Журливої і Центральна дитяча бібліотека. Цього разу отримали теж наші дві філії. Одна бібліотека – філія для дітей, сугубо дитячу літературу спеціалізовано отримує. А друга бібліотека – наша філія номер 5, яка знаходиться на радіоприладному заводі. Звичайно, бібліотекарі дуже раді, я думаю, що читачі, коли побачать цю літературу, теж будуть дуже задоволені. Книжки нові, україномовні, всі видані у нас в Україні, переважно 2021 року видання, ну і є і 2020 року. І як ми роздивилися вже з колегами, що це за література, ну на п'яту філію, це п'ята філія, це масова бібліотека, публічна, яку відвідують і діти, і дорослі. То література переважно для дорослих, і вона галузева. Тобто цього разу мало художньої літератури, в основному книжки, знаєте, для людей інтелектуалів, для людей мислячих, які цікавляться різними науками, вона науково-популярна, ця література. Дуже багато психологічної. Є книжки про жінок, історичних постатей цікавих. Є, наприклад, ось книгу я тримаю «Виховати читача», як потрібно змалечку привчати людей до читання, дітей до читання, як читати батькам вголос дітям, як зацікавити дитину, щоб вона взяла до рук книжку і почала читати. І є книги про про прання, навіть такі книжки, про вивчення англійської мови і взагалі іноземних мов. Є, звичайно, трошки художніх і наших українських письменників, сучасників, і є художні, які перевидаються зарубіжних письменників, і Агата Крісті, і Ремарка, і такі інші. Я дуже рада, що наші сміляни, наші користувачі мають чудову можливість прийти до бібліотеки, безкоштовно почитати книжки, тому що, щоб купити їх, придбати в магазині, звичайно, книги зараз дуже дорогі, а бібліотека надає цю послугу безкоштовно. Прийти, взяти до рук книжку, потримати її, почитати, перегорнути – дуже багато корисної інформації. Тому я запрошую і наших користувачів, які вже є читачами, записані до бібліотеки, і нових. Приходьте, будь ласка, знайомтесь з книжками, ставайте розумними, обізнаними і досвідченими людьми.